Зимі влаштували проводи. У парку знесіння конкурсами зустріли весну. Учні львівських шкіл малювали картини. Замість полотна використали сніг, пензлики замінили паличками, а фарби – ті, що ними розмальовують пасхальні яйця. Ми наразі малюємо сьогодні трьох дітей, які колядують. І буде весняне сонце тут зображене. Тим часом хлопці ліпили з несінського сніговика. Тяжко, бо не дуже добре сніг ліпиться. І ще не нагоріло сонце. Ось ліпив багато вже снігуків, десь 10. Це цієї зими? Так. А який найбільший був? Ні, так. Завишки сніжні чоловічки були майже 1,5-метровими. У нас буде супер-баба. Ой, коралі мої порвалися. Здавна вважалося, що справжня весна приходить 22 березня. Саме тоді починали співати веснянки. А до цієї дати розпалювали ватру, як це і зробили школярі. Це в наших предків, це наш такий рідний звичай, що треба було провести зиму, і завжди тоді запалювався вогонь. Тобто вогонь – це є символ вічного життя, це є символ весни. А вже невдовзі на знесінні влаштують великодні передзвони.